Юрій з дитинства був спокійною та урівноваженою дитиною. Мріяв отримати посвідчення водія та придбати власне авто, розповідає мама хлопця. У вільний час любить ремонтувати мотори та інші автозапчастини. Закінчив строкову службу. Влітку 22-го року мобілізувався в десантно-штурмові війська. Проходив строкову службу, він 7 декабря вернувся додому перед самим Новим годом. І так вийшло, що в февралі почалася війна. Ну, призвався він, звісно, не з самого початку, 29 августа. З 29 августа. Наталя говорить, востаннє Юрій виходив на зв'язок 17 лютого 2023 року. Зник на Бахмутському напрямку разом з трьома побратимами. Відтоді жодної інформації про них немає. Псевдочоловіка – Ластівка, адже на шиї має відповідне татуювання, розповідає матір. 17 февраля він мені прислав голосову. Прислав голосову і сказав, що все нормально, все в порядку. Ми від'їжджаємо, приїду, відпишусь, дзвонюсь. Я йому тоді потім написала, кажу, ну, спокійної ночі. Добре утро написала, 18-го, виходить. Чого ти не відписався, не дзвонився? 18-го вечором так само. 19-го, 20-го, вже потім 21-го я подзвонила рідним і сказала, я буду виставляти його в інтернет. Ми ж тоді не знали, що цього робити не можна. Наталя пригадує, на відеозв'язок син виходив 15 грудня 2022 року. Питав про молодшого брата Єгора та про самопочуття мами. Жінка говорить, жодних деталей щодо його служби не знала. Він мені нічого не розказував. Я його навіть, я ж кажу, що в мене навіть немає ні побратимів, номерів. Ні, взагалі, як він мені казав, для чого вони тобі треба? Буде все добре, буде все гаразд. Не переживай, буде все нормально. У Юрія була дівчина, з якою він до моменту зникнення був разом один рік. Мати Наталя пригадує, під час останньої розмови син розповідав про кохану, яка також чекає на Юру. Як ми виходили на відеозв'язь з ним, він мені каже, я тобі пришлю фотографію, подивися, подобається тобі. Я йому кажу, ну мені жити з нею. Це тобі жити з нею, то саме. Я кажу, що за дівчина? Він каже, ну подивись, яка в тебе буде невістка. Надіємося, що живий і дочекаємося його додому. Наталя розповідає, 10 грудня 2023 року вперше долучилася до мирної акції нагадування у Києві. Жодної інформації про перебування сина немає, проте вірить, що він живий. Сильно багато наших хлопців безвісті зникших і в полоні. То я ніколи не думала, що так багато, дійсно, що я перший раз це була, звісно, на такому великому мітингу, то для мене це був, звісно, шок. Я ніколи не думала, що стільки наших хлопців пропало. Наталя каже, зверталася до координаційного штабу та до Товариства Червоного Хреста. Результати ДНК тричі не збігалися. Це просто, як ото знаєте, надіжда вмирає останній. Надіємося до останнього. Це значить вже все. Це 100%. Будемо вірити до останнього, що він живий. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.